Володимир Рудківський. Бухтик з тихого затону. Частина 3. Кара Барбула з самісінького ранку засів за великим корчем. Він підстерігав зубатку. Незважаючи на суворе попередження, хижачка знову і знову підстерігала недосвідчену рибну малечу біля дитячого садка. Тож господар затону вирішив раз і назавжди віднадити зубатку від цього місця. Навколо нього снувала риб'яча малеча, заспокоєна присутністю свого головного захисника. Зненацька вона стрепенулася, і стрімголов кинулася в зарості. Вниз по течії стрімко пливла старша донька Барбули Омаша. Вона помітила батька і ще здалеку закричала. А ти сидиш, так? Сиджу, відказав господар затону і насторожився. Старша донька просто так не з'являлася. Її прибуття завжди супроводжувалося якимись неприємними клопотами. Все відпочиваєш, так? знову вигукнула Омаша і раптом заголосила на всю річку. А мене, бідну й нещасну русалку, краще б вже рибалки оплутали своїм неводом. Аніж таке терпіти. Краще б вже мені, сиротинці, опинитися на суші в пекучий полудень. Ой, гірка ж моя доленька. Ображають мене, збиткуються наді мною, нещасною, ображають. Кому тільки не ліньки Ого, тебе образиш. Як же? сумнівом подумав барбула, а вголос запитав. Чого це ти репетуєш? Трапилося щось? Ага, ти навіть не знаєш нічого. Чи, може, тобі відомо, чому замовк мій телефон? Телефон? перепитав Барбула. А чого він замовк? Тому що це ти в усьому винен? Я? Барбула ошелешено закліпав віями. Та яка ж моя вина? Можеш сказати про це як слід? Йому страшенно не подобалося, коли на нього піднімали голос. Погано, ой, як погано доводилося тоді крикунам. Одній лише Омаші все сходило з рук, перед нею взагалі все в затоні відступало. До того ж, Омаша, як не як, була його старшою донькою, а з дітьми завжди потрібно розмовляти спокійно, тихо і переконливо. Проте, при зустрічі з Омашею, господар Затону говорив лише тихо така вже в нього донька була. Та їй слово вона тобі десять. Звичайно, ти. продовжувала галасувати Омаша. А хто дозволяє їм робити все, що завгодно? Купайтеся, хлопчики, де вам лише заманеться. Ламайте, дітоньки, все, що вам тільки під руку попаде. Про яких дітей ти кажеш? І як це про яких? Про тих, що приїхали сюди лікуватися. Так я ж їх тільки здалеку бачив. Ах, здалеку. Тоді хоч подивися зблизька, що вони витворяють. І де в моєму улюбленому підводному городі? Спочатку з твоєї верби стрибали, мов ненормальні, а тепер вже й до городу дісталися. З верби? жахнувся барбула і звівся на ноги. З тою вербою було пов'язане все його життя. Так вже ведеться у водяних мешканців. Ще при народженні вони обирають собі якесь дерево. І ростуть разом з ним. І коли верба звалиться в річку, господар затонув ту ж мить розпрощається з життям. А барбулина верба була ветхою, коріння її наполовину вимите повіддю, ось ось звалиться в річку. Ану, за мною. вигукнув барбула. По дорозі їм трапився бухтик. Про несподіваний напад на город він вже знав. Не можу ніяк знайти чари. Стурбовано сказав Бухтик, ніхто її не бачив. Чара, молодша донька Барбули, була для Бухтика улюбленою сестрою. З нею і поговорити можна як слід, і порадитися зовсім не те, що старша. А що з нею може трапитися? роздратовано відрізала Омаша. Вона ж у нас позаранку коперсається біля своїх джерелець. нема того, аби старшій сестрі прийти на допомогу. А як же? Вона у нас передовичка, якісь там струмочки для неї понад усе, навіть від мого телефону. Чому саме твого, заперечив Бухтик. А хто його змайстрував, я чи ти? А хто ним користується, ти чи я? Ти. змушений був визнати бухтик, тільки тебе й чути. От бачиш, значить, він мій власний. З переможним виглядом Омаша відвернулася від спантеличеного брата. І подалася туди, де був її город. За нею поспішили барбула з бухтиком. Діставшись до пагорба, на котрому стояв будиночок його доньок, господар затону перш за все подивився на берег і полегшено зітхнув. Його верба все ще трималася за землю корінням. Зате над Омашаним городом, схоже, пролетіла оскаженіла буря чи навіть сам ураган. Гірлянди водоростей жалюгідним клоччям звисали з даху, валялися перед будиночком і на задньому дворі. Навколо перелякано метушилася самовіддана охорона, гнучки й спритні щипавки з міцними щелепами. Довгі, товсті стебла, котрі служили телефонним дротом, були розірвані на шматки. Бідний мій винахід, стиха зауважив бухтик. Але це навіть не краще. Відтепер я хоч спокійно спатиму. Трохи віддалік чулися голоси й плюскіт. То Сергійко та Відько все ще воювали з водоростями. Господар затону підкликав до себе кусика, найбільшого з щипавок, і суворо запитав Куди ж це дивилася твоя охорона? Кусик сором'язливо змахнув хвостом. Звісно, куди дивилася його охорона? Вона дивилася, де б краще заховатися. А що нам лишалося робити? почав виправдовуватися кусик. Вони он які величезні. Так ось, зупинив його Барбула, даю вам останню можливість виправити свою помилку, чи то пак боягузтво. Він тицьнув клешнею у напрямку друзів, що вже майже вибралися з водоростей, і наказав їх треба гідно покарати за все, що вони тут натворили. Буде покарано. З готовністю відкозиряв кусик. Проте тут же зів'яв. А вони здачі не дадуть? Та як гадаєш? Господар затону повернувся до сина. Гадаю, не дадуть, сповільно відказав бухтик. Вони вас просто не помітять. Тоді інша справа, сказав кусик. Охорона за мною. вигукнув він. Затим закрутив хвостом, як пропелером, і першим кинувся на порушників спокою в затоні. Нарешті товариші пробилися до водяних Лілій, і Відько змушений був попросити перепочинку перед зворотною дорогою. І звідки ля тут стільки водоростей? дивувався він. Не пливеш, а наче повзеш по килиму. Ех, сірий, коли б не вони, я б тобі показав, що то за справжній морський батерфляй. Ой, мене щось вкусило. Вкусило? здивувався Сергій. Що ж тут може кусатися? Хіба я знаю. Ай ай ой ой-ой ой. А ти не жартуєш? недовірливо поглянув на нього Сергійко. Тут нічогісінько немає, одні водорості. І зненацька майже по пояс вискочив із води. Ох! Ай-ай-ай! не вгавав Відько. Давай на берег! І він з такою шаленою швидкістю запрацював руками. Що збоку могло здатися, ніби над водою летить вертоліт. Тепер мене в цей затон і цукерками не заманиш!» – сказав він, коли зупинився метрів за п'ять від берега. Слухай, Вітю, звернувся до нього Сергійко. Я маю розряд з плавання, знаю всі стилі, але такого ще не бачив, як він називається. Вітько почухав укушене місце, озирнувся на затон. І чесно визнав. А хто його знає? Можливо, це був рятівничий стиль. Може бути, згодився Сергійко, дуже швидкий стиль, найшвидший з тих, які я знаю. Слабо кусали, треба було сильніше, сказала Омаша щипавкам, коли ті повернулися назад. Нічого, це їм так не минеться. Затим вона обернулася до бухтика і запитала. Можеш відремонтувати свій телефон? Так він же не мій, відказав брат. Він же твій. Ми ж тільки що говорили про це. О, Маша на мить замислилася. А хто його вигадав ти чи я? запитала вона. Ну, я, визнав бухтик. Он, бачиш, значить, ти його мусиш і ремонтувати. Бухтик зітхнув і знехотя став зв'язувати уривки товстих водоростей. Сестру не перебалакаєш. Особливо коли ця сестра Омаша. Хочу море морщить. Цілісінький день, та на наступний ранок, господар Затону з сином упоряджували омашен Город. Самої Омаші не було. Ще в досвіта вона подалася до зубатки у якихось важливих справах. Не було з ними і чари. Маленька русалка понад усе боялася залишити свої джерельця без догляду. Все працюємо та працюємо, незадоволено буркутів бухтик. Моє воно, чи що, а той, кому справді треба тут працювати, все по гостях плаває. Облиш, поморщився батько. Як не є, вона твоя сестра, а прохання сестри треба виконувати. А я що, а я й виконую. Бухтик випростався, зміряв очима город і незадоволено похитав головою. Роботи було ще чималенько. Потім він перевів погляд на берег і побачив відька Капустіна, який швидко наближався до затону: Батьку, гляньмо, хто до нас іде! Барбула поглянув і насупив чоло. Знову збирається щось накоїти. Мало йому місця на землі. Що ж, доведеться його зустріти так, як він на те заслуговує. Господар затону владним помахом руки підкликав кусокову охорону. Затим нарвав підводної жаливи і засів у ковбані під берегом. Бухтик приліг поруч з батьком. Проте у увітька Капустіна і на думці не було ще раз лізти у воду. Він прийшов сюди для того, щоб у тиші і спокої. Провести репетицію. З собою Відько приніс книжку пушкінських казок та уривок мотузки, що його вицеганив у дяді Кості санаторного слюсаря. Він розмотав мотузку, затимусівся на морішку, зазирнув до книжки і заклопотано забурмотів Значить, кручу я цю мотузку, а біс вилізає з моря і запитує а, я йому відказую отак. Потім знову, так, все ясно. Відько звівся на ноги, а тепер голосно і з виразом. Немов батогом ляснув капустін кінцем мотузки по воді і грізним голосом почав: Та от мотузкою, хочу море морщить, та вас прокляте плем'я корчить. Від того дива барбула міцно притиснувся до дна. І вже й не знав, живий він чи мертвий. Старий водяник понад усе вірив у силу всіляких заклинань, а що відькові слова належали саме до заклинань, в цьому господар Затону не мав ані найменших сумнівів. А мотузка все описувала і описувала по воді зловісні кола, інколи вона навіть торкалася голови господаря Затону. А за хороброю кусиковою охороною давно і слід згинув. Чим же ми завинили перед ним, злякано шепотів барбула до сина. За що нам такі напасті? Мабуть, за вчорашнє». так же пошепки відповів бухтик. Цсс. О, знову починає. Нарешті відько Капустян закінчив свою репетицію. Він склав мотузку кружалом. Взяв під пахву книжку з казками, кинув на затон останній погляд і подався геть. Барбула довго ще сидів мовчки, лише час від часу здригався від пережитого, потім сказав, Він щось замислив, голову даю на відсіч, коли не так. Може бути, згодився бухтик, а може й не бути. В усякому разі, треба знову піти на розвідку і негайно. Бо що, коли всім нам загрожує смертельна небезпека? Як ти гадаєш? Треба йти, згодився Бухтик і поглянув на небо. Але нічого втішного для себе там не побачив. Сонце, хоча й сховалося за Хмари, проте дощем і не пахло. Може, ти попросиш лісовика даваню? запропонував Бухтик. Та господар затону лише головою похитав. Це неможливо. Чому? Бо він ще вчора подався до сусіднього лісу і невідомо, коли повернеться, може, завтра, а може, й тоді, коли від нас нічого не залишиться. Значить, піду я, повільно проказав бухтик, більше нікому. Так, більше нікому, з гіркотою підтвердив барбула. Аби ти змайстрував мені суходих, я тебе й не просив би ні про що, сам би пішов туди. Але ж його немає. Так, немає, зітхнув барбула. Ну що ж, піду, мабуть, зітхнув і бухтик. Він зачекав, доки сонце не сховається за найбільшою хмарою, і виліз на берег. Знайомство Сергійко сидів на лавці перед спальним корпусом і думав, чим би зайнятися. Були ті чудові хвилини між ранковою прохолодою і полудневою спекою, коли сонячне проміння вже прогріло землю, та в тінь ховатися ще не хочеться. В такі хвилини зрозуміло найкраще поганяти м'яча на стадіоні, побігати на випередки чи просто побрудити по росяній луговій траві. Проте Сергійко тільки не вийшов з рентгенівського кабінету і ще не вирішив, яке з цих занять йому найбільше до вподоби. Сонце припікало все нещадніше, і Сергійко розстебнув комірець сорочки. Звичайно, не завадило б зараз добряче викопатися, проте бігти одному до річки не хотілося, а в душову не дістанешся. Там працював слюсар дядько Костя. До Сергійка виразно долітали часті удари молотка, брязкіт заліза, шум і плюскіт води, що лилася з крана. Згодом тьотя клава ударила в дзвона. Це означало, що пора приймати ліки. Сергійко дістав з кишені пляшечку, витрусив з неї одну таблетку на долоню. Таблетка несподівано прослизнула поміж пальців і покотилася по доріжці. Довелося закинути її подалі в кущі, аби вона нікому, особливо тьоті Клаві, не мозолила очі. Ось тепер все гаразд, долинув з душової задоволений голос дядька Кості. Брящання припинилося, вода перестала плюскотіти, мабуть, дядько Кості закрив усі крани і пішов. Почитати книжку, чи що? знічев'я, подумав Сергійко. Так, це буде найкраще. І в ту ж мить у нього за спиною в бускових кущах пролунав тихий шепіт. Сергійку. Сергійко прислухався. Може, то йому лише здалося? Ні, хтось його покликав знову. Цікаво, хто б там міг бути. Сергійко обійшов лавку, розсунув гілки буску і ледве не скрикнув від здивування. Просто перед ним лежав на землі дивний чужинець, той самий, що промайнув за вікном того дощового вечора, кудлатий, немов ведмежа, темне обличчя, ріжки. Чужинець схопився руками за горло, начебто силився відірвати від нього чиїсь невидимі руки і не зводив з хлопчика великих палаючих очей. Сергій мимоволі зробив кілька кроків назад, але тут же схаменувся. Може, це якийсь жартівник з драматичного гуртка? подумав він і запитав. Ти на репетицію не запізнишся? На яку репетицію? здивувався чужинець. І тут же застогнав ой-ой, ой води, Сергійку! І в цьому вигуку звучав такий непідробний біль, що його годі було зобразити навіть найкращому акторові. Мабуть, незнайомцю і справді було дуже зле, води. «Не інакше, як у нього сонячний удар, вирішив Сергійко. Він озирнувся, сподіваючись покликати когось на допомогу. І тут його погляд зупинився на відчиненому вікні душової. Лізь сюди, скомандував він. Та в чужинця вже не вистачало сил, щоб самому вибратися на підвіконня, і Сергійко підсадив його. Незнайомець виявився досить таки важким, та й на зріст він був не набагато нижчий від Сергійка. Так тут же нема ніякої води, озираючись, хрипко промовив дивний гість. Як це немає? Сергійко стрибком вибрався на підвіконня, тоді зіскочив на підлогу і відкрив кран. Ось, бач. Доказати Сергійко не встиг. Начебто вихор пролетів повз нього, такий дужий, що Сергійка аж до стіни відкинула. А дивна істота вже стояла під душем. Вона підставляла пружним струменям свої кошлаті плечі, долоні. Закидала голову догори і, захлинаючись від жадібності, все пила і пила воду. Ти хоча б роздягнувся, зауважив Сергійко, обтрушуючись від бризок, що летіли в усі боки. Де ти бачив, щоб люди купалися в одежі? В якій одежі? здивувалася істота. Немає в мене ніякої одежі. Придурюється, вирішив Сергійко. Бобі Долашний так у роль увійшов, що й вийти вже не може. І тут він побачив таке, від чого на голові у нього заворушилося волосся. Замість звичайних людських ніг у цього чужинця були копитця. Отже, отже, репетицією тут і не пахло. Знайомство продовжується. А незнайомець вже простягав руку для знайомства, і на руці в нього були три пальці мене звуть Бухтик Барбула. Тим часом відрекомендувався чужинець. Барбула то ім'я мого батька, господаря тутешньої річки, а бухтиком мене назвали тому, що в дитинстві я плавав небеззвучно, як інші діти водяників. А борсався так, що вода аж пінилася. А тебе кличуть Сергійком, я вже знаю. І бухтик посміхнувся до хлопчика такою приязною, довірливою посмішкою, що переляк, який тільки наохопив Сергійка, почав щазати. А ля ти мене знаєш? запитав він. Бухтик знову повернувся під душ. Одного дощового вечора я зазирав до вашого вікна, сказав він. І підслухав розмову між тобою і тим, як його, військом. Я теж тебе пам'ятаю, сказав Сергійко. Ти потім побіг до річки. Так, згодився бухтик. Ще я вас бачив у затоні. При цих словах усміхнене обличчя Бухтика зненацька похмурнішало. Я сюди, Сергійко, не просто так прийшов, сказав він. Я повинен дізнатися, яка небезпека загрожує нашому племені з боку того самого відька. Про яку небезпеку ти кажеш? здивувався Сергійко. Коли Бухтик розповів про те, як Капустін каламутив мотузкою воду за тону, і які грізні слова говорив при цьому, Сергійко розреготався так, що в нього навіть сльози з очей покотилися. Що з тобою? стривожився Бухтик. Ти плачеш чи ти смієшся? Бухтику, то ж усе тільки гра. Нарешті видушив себе Сергійко. Яка гра? отетерів бухтик. А так, і ніяка небезпека вам не загрожує, її й не було. Оце здорово! Бухтик аж підстрибнув з радощів. Нараз він пригадав щось, бо знітився. Потім поглянув на Сергійка і сказав Знаєш, я дуже винен перед тобою. Ти тільки но врятував мене від вірної загибелі і про небезпеку пояснив. А я ж учора навіть пальцем не поворушив, щоб захистити тебе, коли кусокова охорона налетіла на вас. Це коли ми з Вітою в затоні купалися? Еге ж, пусте, нам ні трішечки не було боляче. Так я тобі й повірив, бухтик скоса позирнув на хлопчика. Кусок не боляче не кусає. Чесне слово, не боляче, ну хіба що зовсім трішечки. Слухай но, бухтику, як ти стаєш? Сергійко козатнувся. Як я стаю видимим, ти про це хотів запитати? Сергійко кивнув головою. Дуже просто, що там у тебе в кишені? Пляшечка з вітамінами. Так от, я беру звідсіля одну вітамінку, ковтаю її і все гаразд. Правда, ще не дізнався, надовго її вистачає, чи ні. Бухтик знову пірнув під душ і став придивлятися до численних труб і краників. Що це у вас? запитав він. Водогін, пояснив Сергійко. Водогін, водогін, повторив бухтик. Розумію, по цих трубах виганяєте воду. Ну, як швидко я в усьому розібрався? Швидко. Згодився Сергійко. Це тому, що я винахідник, пояснив Бухтик. Рівного мені в нашій річці немає, а ти чим займаєшся? Поки що нічим, зніяковіло відповів Сергійко. Я поки що вчуся. «Хм, Вчишся. А ще що ти робиш? Ще книжки читаю, вірші всілякі. Вірші, задумливо повторив бухтик. А які саме вірші? Сергійко подумав, подумав і почав. Бухтик не зводив з хлопця захопленого погляду. Його рот нагадував велику літеру О. Маленький чортик навіть хлюпатися перестав. Ух ти. вихопилося в нього, коли Сергійко дочитав вірша до кінця. А ще знаєш? Знаю, от тільки зараз нічого не можу пригадати. Обов'язково пригадай, попрохав Бухтик. І ці вірші я перекладу для всіх наших водяницькою мовою. Тобі відомо, що в нас, водяників є своя мова? Я, затнувся Сергійко, тепер знатиму, а цих ваших їх багато. Бухтик лише посміхнувся. Вистачає, відказав він. Одна омаша чого варта. Зненацька в душові потемнішало. Бухтик кинувся до вікна і радісно заплескав в долоні. О, хмари знову з'явилися. вигукнув він. Тепер можна й до затону добігти. Батько, мабуть, місця собі не знаходить, а що я міг вдіяти? Нічого. На осоні я Сергійку десяти кроків не зроблю. Та що я тобі кажу, ти ж сам все бачив. А якщо хмара зійде з сонця тоді, коли ти бігтимеш до затону, поцікавився Сергійко. Що тоді буде? Буде погано, сказав бухтик, і його навіть пересмикнуло. Ой, як буде погано, мов та меду заростану. То я тобі зараз, Сергійко схопився з місця, я тобі зараз рушника принесу, от що, намочиш його, накинеш собі на голову, і ніяке сонце не буде тобі страшне. Я миттю зачекай. Сергійко вихором влетів до палати. Рушник, ось він. Ні, мабуть, малий буде, а оцей оцей підійде. Він хотів було вийти, як раптом за дверима почулися важкі кроки. Сергійко зачекав, поки вони трохи віддаляться, і обережно подивився в щілинку. Коридором ішла Клава. Біля душової вона спинилася і почала прислухатися. Потім голосно постукала. Є там хтось? Їй ніхто не відповів, і тьотя Клава пробурчала. Знову ці забудьки воду не закрили. І смикнула на себе дверну ручку. У Сергійка захолонуло серце. От зараз тьотя Клава побачить, хто там купається, і з нею станеться таке, таке, хіба ж може людина залишитися спокійною, побачивши перед собою таку істоту, як бухтика? Звісно, свідомість втратить. Або ще гірше здійме такий крик, що весь санаторій збіжиться. Однак все було тихо, а через хвилину двері душової відчинилися, і на порозі з'явилася тьотя Клава. Сергійко з полегшенням зітхнув вигляд у тьоті Клави був зовсім не переляканий, мало того, вона міцно тримала за вухо бухтика, що опирався з усіх сил. Зараз же відпустіть мене, сердито вимагав бухтик. Відпустіть, а то гірше буде. А от ми подивимося, кому буде гірше, відповідала на те тьотя Клава. Зараз ми з Миколою Володимировичем дізнаємося, з якої ти палати. Бач, яким опудолом прикухобився, а коли б хтось з дітей несподівано зустрівся з тобою. Як ти думаєш, чи приємно йому дивитися на таке постраховисько? Пустіть мене, вже жалібніше упрохував бухтик. Відпустіть. Я більше не буду. Так я тобі й повірила, відповіла тьотя Клава, не відпускаючи бухтикового вуха. І тут Сергійко побачив, що бухтик почав розчинятися в повітрі. Спочатку в нього розтанули руки, потім розчинилося його кошлате тіло, голова, лише ноги все ще продовжували слухняно слідкувати за невблаганною тьотею Клавою. Проте через секунду щезли і вони. Коли вже впіймався, то її відповідь зумій тримати, повчала між тим тьотя Клава. Зрозуміло тобі. Вона оглянулася, аби переконатися, зрозумів її бухтик чи ні, і остовпіла, побачивши, що нікого немає. Очі її стали круглими, немовчайні блюдця, а руки безсило повисли уздовж тулуба. «Що? Що це таке? затинаючись, запитала вона в себе. Куди ж це він подівся, той страхолюд? Відповіді, звичайно, тьотя клава не дочекалася. Вона ще трохи постояла, не зводячи враженого погляду з того місця, де тільки но мав бути бухтик. Затим поспішливо задріботіла до кабінету Миколи Володимировича. Незабаром її кроки затихли за поворотом. Правду кажучи, Сергійко був здивований не менше, ніж тьотя Клава. Проте вчасно згадав, яким чином бухтик стає видимим і хутко витрусив на долоню одну таблетку. Вона одразу ж заворушилася, попливла в повітрі. А через секунду перед Сергійком стояв геть спантеличений бухтик. Чого це вона схопила мене за вухо? Запитав він, я ж їй нічого поганого не зробив. Тетя Клава у нас порядок любить, скоромовкою пояснив Сергійко. Коли щось не по ній. Ой-ой. ой Він втягнув свого нового товариша в душову, намочив рушника і накинув його Бухтикові на голову. «Хочі ж, бухтику, сказав він, тікай, а то зараз влетить нам обом. Двічі повторювати не довелося. Бухтик спритно перестрибнув через підвіконня, і вже з надвору до Сергійка долетіло. Я ще прийду, ми ще зустрінемося, Сергійку. Кінець третьої частини. Далі буде. З нетерпінням чекаю на ваші пальчики вгору і до зустрічі!